19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 17 листопада, 1359-й день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. У Білорусі затримали журналіста українського радіо Павла Шаройка. Підозрюють у шпигунстві. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Національного суспільного телебачення України Зураб Аласанія. За його словами, посольство Білорусі в Україні не відповідає на офіційні запити. Про долю українського журналіста не повідомляє. Водночас дружина Павла Шаройка припускає, що заарештувати його могли ще 25 жовтня. Саме тоді він востаннє виходив на зв'язок. Міністерство закордонних справ України про факт затримання Шаройка у Мінську знають та намагаються дізнатися подробиці. Міністерству закордонних справ України відомо про затримання в Білорусі громадянина України. І в цьому зв'язку МЗС вживає заходів у справі захисту його прав. Обставини і деталі та причини затримання на цьому етапі не коментуємо. У редакції Українського радіо зараз перебуває наша кореспондентка Ельвіна Сідбулаєва. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ельвіна, тобі слово. Павло Шаройка працював спецкореспондентом Українського радіо в Мінську. Його затримали 25 жовтня. Саме в цей день у нього в будинку провели обшуки. Сама дружина спілкуватися з журналістами відмовляється. Вона залякана. За 3 тижні вона не змогла зустрітися з чоловіком. Вони спілкуються тільки листуванням. І коли вже Павло написав, що як там радіо, вона приїхала в Україну та розповіла про те, що його затримали. Нам вдалося поспілкуватися з журналістами, з колегами Українського радіо. Вони розказали докладніше, якими темами займався Павло. Пропоную послухати пряму мову. Останній час Павло переважно висвітлював це засідання тристоронньої контактної групи, яке відбувалося в Мінську щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Він перебував там безпосередньо на тих подіях, тобто він був допущений туди, акредитований. Він все бачив, хто на якому літаку прилітав, хто з ким назад летів там до Києва, як ці сепаратисти приїжджають і так далі. У Павла адвокат державний, білоруський. Коли спілкувалися з журналістами, вони розказали, що будуть намагатися допомогти. А як саме, вже поки невідомо, але вже докладніше розповімо у наступних випусках «Заман». Студія. Дякуємо. Це була Ельвіна Сідбулаєва. Як вона вже розказала, дружина затриманого представниками КДБ Павла Шаройка приїхала у Київ. Тут вона зустрічається з керівництвом свого чоловіка. Також запланована зустріч з представниками українського МЗС. З Оленою Шаройко також зустрівся очільник Нацспілки журналістів України Сергій Томіленко. У коментарі нашому телеканалу він розповів про її плани. Вона у відчаї шукає можливості до звільнення її чоловіка з цього арешту, шукає можливості посилення юридичного захисту і підтримки. Тому, власне, зараз відбуваються її зустрічі з керівництвом Національного радіо, де працює штатним кореспондентом наш колега. Відбувається активізація на рівні Міністерства закордонних справ. Це не перше затримання українців у Білорусі. У серпні там зник 19-річний українець Павло Гриб. За 2 тижні ФСБ Росії повідомило українським дипломатам інформацію, що він у СІЗО у Краснодарі. Хлопця затримали, звинувативши за статтею про тероризм. І кілька хвилин тому екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі повідомив про викрадення в Україні журналіста грузинської телекомпанії «Руставелі-2» Тамаза Шавішвілі. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, викрадення зробили спецназівці. Разом з ним затримали і його 2 друзів. Їм надягли мішки на голову і в наручниках відвезли в невідомому напрямку, написав Саакашвілі. Він додав, що Шавішвілі все життя був журналістом, нічим іншим, крім як збором і розповсюдженням публічної інформації, не займався. Где-то 40 минут тому назад похитили из дома, похитили в буквальном смысле, переодетые рабочие, которые ремонтировали соседнюю квартиру, какие-то спецпризначенцы, в таких формах рабочих,
журналиста Рустава Идва, это крупнейшая грузинская телекомпания, самая лучшая телекомпания, наверное, на постсоветском пространстве. Журналиста, который здесь работал много лет, у него была аккредитация от Министерства информации Украины, Томаса Шавшишвили. Он также освещал мою деятельность, поэтому с этим связано это похищение. Надели мешок на голову, наручники и увезли в неизвестном направлении. Ми будемо з'ясовувати подробиці. Про них ви дізнаєтеся першими на телеканалі АТР. Затриманий напередодні в окупованому Криму Мустафа Мустафаєв знайшовся. Його досі утримують кримські силовики у Севастополі. Дружина затриманого Ленара Мустафаєва у коментарі нашому телеканалу повідомила, що її чоловіка привезли у відділення поліції Севастополя лише після опівночі, де його тривали цілий день, до того невідомо. Жінці вдалося 2 хвилини поспілкуватися із чоловіком. Мы увидели 12, начало 1 даже ночи там, в Севастополе. Буквально вот 5 минут мы постояли, они сказали, что они его задерживают, оставляют в СИЗО. Ну, естественно, я ему стала успокаивать, что все будет хорошо, пока нам ничего не говорят. Вот адвокат сейчас с ним работает, мы сегодня вечером поедем, адвокат с нами встречаться. Почему-то мы тоже удивляемся, что нет обвинения пока. Я сейчас подъехал в сельский совет для того, чтобы взять характеристики на мужа. И эта женщина сама, глава сельского совета, в шоке о том, что все случилось, потому что она знает мужа с очень нормальной, хорошей стороны. Они сейчас обвинить могут в чем угодно, чего даже он не совершал, вы понимаете? Напередодні в Криму відбулося щонайменше 3 обшуки. Зокрема, в родині Мустафаєвих у Совєтському районі ФСБ та озброєні силовики завітали до них зранку, розтрощили двері та вікна, побили дітей. Під час обшуку нічого забороненого не знайшли. Попри це, заарештували голову родини Мустафу Мустафаєва. У розпорядженні Меджлісу є копії протоколів обшуків в селі Пушкіно Совєтського району. Про це повідомив голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу Іскандер Барієв в ефірі телеканалу АТР. Згідно з документами, куратором обшуку був старший слідчий слідчого управління МВС Росії по місту Севастополь, майор юстиції Дянкін СВ. Мы стараемся сразу же собирать подобные протоколы для того, чтобы четко фиксировать, и у нас была доказательная база в отношении тех людей, которые совершают репрессивные действия. В этом протоколе четко написано, что это тоже доказательство того, что при обыске не было найдено ничего. То есть они пытались найти оружие, они пытались найти какие-то деньги или финансовые средства, либо фальшивые, либо ценности ворованные, или еще там каким-то образом преступным путем добытые средства и наркотические средства. Они ничего подобного не нашли, проведя обыск. Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом можливого розголошення директором НАБУ Артемом Ситником державної таємниці. Цю інформацію нашому телеканалу підтвердив народний депутат Антон Геращенко. Саме він і закликав ГПУ перевірити аудіозапис, який днями з'явився в інтернеті, на якому людина з голосом схожим на Артема Ситника зачитує групі невідомих людей матеріали прослуховування телефону дружини екс-заступника військового прокурора Костянтина Кулика. Ці матеріали, за словами Геращенка, є частиною досудового слідства, що складають державну таємницю. Если эти прослушки не были рассекречены в установленном законном порядке, то это является криминальным преступлением, поскольку разглашать данные о прослушке нельзя, если они должным образом не рассекречены. Поэтому прокуратура должна проверить, это был Сытник на этой записи или нет, с кем это была эта встреча. И действительно ли на этой встрече Сытник разгласил то, что является государственной тайной. Коли ГПУ зможе допитати Артема Ситника, наразі невідомі. Директора НАБУ немає в країні. Він поїхав до Португалії у планове відрядження. Генпрокурор Юрій Луценко на брифінгу заявив, що ніякого виробництва поки Ситника наразі немає. Щодо Ситника наразі немає, є лише зареєстроване провадження за фактом можливого розголошення секретних матеріалів за заявою народного депутата та особи, яка вважається потерпілою. Наразі... Тим часом НАБУ відкрило кримінальне провадження за фактом ймовірного незаконного збагачення генерального прокурора Юрія Луценка. Цю інформацію нашому телеканалу підтвердила речниця НАБУ Світлана Оліфера. Детективи антикорупційного бюро під процесуальним керівництвом прокурорів антикорупційної прокуратури дійсно розпочали розслідування за фактом ймовірного незаконного збагачення. Відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 30 жовтня цього року на виконання рішення Солом'янського районного суду міста Києва. Наразі досудове розслідування триває, про підозру нікому не повідомлялося. Я не здивований, що власник «Золотої лопати», котрий обвинувачується прокуратурою у розкраданні
1 200 000 гривень державних коштів і перераховується на території Росії, написав на мене заяву. Це логічно, з його точки зору. Нелогічно говорити взагалі про склад злочину. Луценко Юрій Віталійович та його дружина не повинні показувати в декларації 2 паркомісця, які придбав мій син, який має 28 років і проживає окремо від нашої сім'ї. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заману» російською мовою менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.